Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що працівники поліції склали на 28-річного водія ВАЗ-2108 два адміністративних протоколи за керування транспортним засобом без посвідчення водія у стані алкогольного сп'яніння, а також два кримінальних провадження. З'ясовано те, що підозрюваним у цьому ДТП є житель села Прошува, який свідомо напав на поліцейських і скерував їхній транспортний засіб у автівку, яка їхала на зустріч. Це був автомобіль Mazda. Порушено два кримінальних провадження за цим фактом, а саме за статтею 348, це посягання на життя працівника поліції, а також за частиною першої статті 286, це дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Крім того, на підозрюваного складено два адміністративні протоколи. За статтею 126 Адміністративного кодексу України, це керування без посвідчення водія, а також за статтею 130, це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Капітан поліції Віталій Горожанський, який перебував за кермом службового автомобіля Renault Duster, розповів, водія ВАЗ-2108 зупинили, оскільки він порушив правила дорожнього руху. Водій з даним правопорушенням був незгідний, тому йому було запропоновано переглянути відео з реєстратора, який знаходиться в службовому автомобілі. Водій погодився, але в цей час вийшли три пасажири його автомобіля, які почали перешкоджати та намагалися спровокувати конфлікт. Пасажири з цієї восьмерки почали ловити за дверки, ручку, намагалися відкрити дверки та витягнути водія з автомобіля. Але нами було заблоковано двері, так, з метою уникнення конфлікту, від'їхати на безпечну відстань, щоб переглянути відео. Але коли наближався зустрічний автомобіль, буквально за 20-30 метрів, він різко двома руками зловив за кермо автомобіля та вивернув його на зустрічну смугу. В результаті чого відбулося зіткнення з автомобілем Mazda. За словами Сергія Крети, ситуацію щодо дій працівників поліції перевіряє інспекція з особового складу управління кадрового забезпечення. Прокуратура вирішує питання щодо передачі даної справи в Державне бюро розслідувань. Сьогодні з підозрюваним Олегом Лолою наразі зв'язатися не вдалося. 13 квітня він прокоментував ситуацію так. На момент аварії, де ви перебували, де вас посадили? Я сидів на передньому місці пасажира. Було, все дуже скоро, навіть не спів зобразити, що куди і що зосталося. У дорожньо-транспортній пригоді травмувалася пасажирка Мазди Уляна Пелашок. Вона перебуває у відділенні хірургічної стоматології. Завідувач цього відділу Олег Дзіг прокоментувати на камеру стан дівчини відмовився. Проте телефоном розповів, що їй надана вся належна медична допомога і в найближчі дні пацієнтку готують до виписки. Питався, як я себе почуваю, і сказав, що... що він розуміє, що це буде справа кримінальна, і сказав, що довго тримати в лікарні не буде. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 12 квітня близько 23 години на трасі Мишковичі-Прошава. Зіткнувся службовий автомобіль поліції та легковий автомобіль Mazda. Діана Ярошенко, Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини.